їхнє життя. І найголовніше, це свідчить про те, що Господь нам допомагає, що Він рятує життя патріотів. Бо ми не воюємо за гроші, ми не найманці, ми не прийшли на чужу землю. Ми воюємо за свою землю. Я хочу показати ось оцей прапор так званої, допоможи. Оцей прапор так званої Донецької Республіки. От гляньте на оце лахміття гітлерівське. От, з кожною оцією тряпкою буде отаке саме. Ми його знищимо, оцю заразу з нашої землі ми знищимо. Не буде. І отак, як гітлерівські ці топтали, отак і ми оце потопчемо. І отак буде з кожним, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. Дякую, пане Олеже. Олю, ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. І мушу також сказати, що відреагувати під кінець мешканці, насправді, так як у Слов'янську, тепер вже не чинять. Тобто вони не допомагають терористам. І на вулицях було, насправді, абсолютно нелюдно. Дякую за інформацію. Це був Андрій Лаща з останніми новинами з Маріуполя. Там до вечора українські силовики планують повністю викурити терористів.